Це храм Покрови Пресвятої Богородиці. Оксана і Роман вінчаються. Одразу після вінчання йдуть голосувати. Виборча дільниця номер 611-093 неподалік від церкви. Голосує тільки наречена. Роман зареєстрований на іншій дільниці. Молодята дізналися, коли відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради, після того, як вже запланували дату весілля, розповідає наречена. За її словами, порадилася із нареченим і вирішили, що у весільному графіку буде голосування. Ми вирішили 100%, що ми на вибори йдемо, тому що так само це особливий для нас день. Важливо і виконати свій громадянський обов'язок, тобто вибрати щось для того, щоб наше майбутнє було кращим. Наречений каже, проголосував вранці на дільниці в центрі Тернополя, одразу після її відкриття. Я вже проголосував, я вже зробив свій свідомий вибір, тобто я вже проголосував сьогодні зранку перед шлюбом. На 18-ту годину на цій дільниці проголосували майже 800 осіб із 2241-го, каже голова дільничної виборчої комісії Ярослава Варениця. За словами поліцейського Петра Мороза, порушень громадського порядку на цій дільниці не було. Каже, вранці на дільниці працювали спостерігачі від ОБСЄ. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Першому.